чим різати профіль ТЦ. Оскільки профіль ТЦ надзвичайно універсальний і допускається погрішність в порізці до 5 мм, то спектр інструменту для виконання різу надзвичайно широкий. Від звичайної ручної ножівки та кутової шліфмашини, в народі болгарки, до шабельних та торцевих пил по нержавіючій сталі. Так, його можна різати абразивними кругами. По технології це допустимо. Але якщо з міркувань пожежної безпеки або чистоти на об'єкті у вас немає можливості використовувати абразивні круги, то рекомендуємо робити холодний різ.